момент, який вибиває з колії майже кожного. Я сьогодні буду говорити на фактах. Сьогодні я розкажу вам про те, які моменти можуть вас підтримати і коли все-таки варто нажати на стоп. Тобто на кнопку стоп для того, щоб ви в подальшому не жаліли, що ви діяли. Так? Я розповім про тих людей, які в моєму клубі трансформації, клубі сексуальних тіл, йшли зі мною за руку до своєї трансформації. Ми з ними досягали результату, ми з ними досягали певних прогресів. Вони казали, вау, круто. Але були моменти, коли вони сказали, я мушу зупинитися. І це нормально, це дуже-дуже велика повага тим людям, які кажуть і можуть зупинитися. Така повага, вона потребує великої сили волі всередині кожної людини, тому що коли ви хочете щось зробити, коли ви хочете максимально діяти, і ви не бачите вашого прогресу, значить щось десь не працює. Тому що, наприклад, я скажу зразу по прикладу, які учасники давали мені аргументи. Та, Ростику, я мушу зупинити, тому що в сімейних стосунках в мене проблеми. Ростику, мушу призупинити, бо мене підцепив коронавірус. Тобто я зараз слабкий, так, мушу призупинити. Ростику, в мене немає зараз ментальних сил, тому що мене звільнили з роботи. У мене втрачається кар'єра, в мене падає бізнес, я забухую. Тобто різні-різні варіанти. Ви скажете, смішно, та, що люди використовують ці відмазки для того, щоб припинити свій прогрес. Я скажу, що це сильніше за тих людей, які просто тихо зникають, які просто кажуть, без звітів, без нічого, вилітають з клубу. Це набагато важче, в даному випадку, сказати, пояснити причину, пояснити слабкість, виявити, сказати, та, я слабкий в тій ситуації, я знаю, що я косячу. Я буду діяти, я буду рухатись, я буду досягати своїх цілей максимально якісно. Якщо ви бачите за собою якісь такі моменти, маленькі маніпулятивні моменти в нашій голові, які вижимають просто з нас мотивацію, силу волі, радість, добро, які вибивають з нас це, ми можемо в даному випадку бути дезмотивовані в будь-який момент. Завжди не знаходьте оправдання на всі випадки життя. Якщо ви бачите критичну ситуацію, ви не бачите якоїсь прогресії, варто все-таки зупинитись, проаналізувати, що дає на мінус. Я коли з тими людьми спілкуюся в клубі, ви думаєте, я з ними просто завершую все? Ні, я кажу, як тільки вирішите, ви можете звертатись. Я можу призупинити супровід для того, щоб ваша ціль була реалізована. Та, більшість з них повертається, більшість з них каже, Ростик, я готовий, все, поїхали. Бам, є результат, слава Богу. Ціль досягнута. Ще одна мрія реалізована. Оце круто, оце круто. Але ті люди, які просто зникають, як правило, відсоток дуже низький, які повертаються, тому що їм соромно. Вони перед собою і переді мною, і перед будь-ким, так, відчувають якийсь сором, хоча це безглуздо, тому що вони приймають це рішення. Це нормально. Якщо ви прийняли діяти, якщо ви будете діяти зараз, якщо ви хочете діяти максимально позитивно, ціленапрямлено, дійте, будь ласка, будьте чесні з собою. Бувають важкі моменти, коли нам хочеться здатись. Але підніміться, проаналізуйте, випишіть на листку, що саме вас буксує, так? Прямо після цього відео я знову ж таки піду це робити, тому що багато моментів, яких я стартую, мене буксує, буксує, буксує. І я розумію, що є якісь маневри, які мені перешкоджають. Діємо вперед, якщо ви знаєте, кому це відео може бути цінним, напишіть йому, скиньте посилання, поділіться відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб всі мотиваційні відео, які будуть такого аргументованого стану, потрапляли до вас. Щоб ви оточували себе словами підтримки, натхнення. З досвідом мого клубу буду ділитися з вами. Я дуже дякую вам за те, що подивилися це відео. Гарного вам дня і бажаю успіху вам у житті. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.